Всім привіт! Мене звати Наталія. Я викладач у навчальному центрі «Поліглот». І сьогодні я хочу поговорити з вами про один цікавий вираз. Уявіть ситуацію, що вам потрібно поговорити з людиною віч на віч. В українській ми знаємо цей фразеологізм у таких формах. Між нами кажучи, тет-а-тет, віч на віч. Вираз цей означає обговорювати щось тільки удвох, без свідків. А як це сказати німецькою? Дуже просто. Unter vier Augen sprechen. Будуємо речення. Über dieses Thema sollten wir unter vier Augen sprechen. На цю тему ми маємо поговорити віч на віч. Wir müssten dieses Problem unter vier Augen besprechen. Ми маємо обговорити цю проблему тільки удвох. Viel Spaß beim Lernen! Хочете знати іноземну мову? Записуйтеся на курси у навчальний центр «Поліглот».